Міжнародний день медичної сестри відзначають по всьому світу з 1970-х років. Українська медична спільнота долучилася до святкування у 1997-му. За ініціативи Міністерства охорони здоров'я України та Асоціації медичних сестер, 12 травня офіційно визнано сестринським святом. Дата визначена Міжнародною радою медичних сестер – 1974 році, і не випадково, це є день народження Ангела Милосердя Флорис Найтінгель, яка була першою реформаторкою і першим творцем сестринської служби. Я думаю, що доречно сьогодні було б згадати не лише про Флорис Найтінгель, а і про медичних сестер нашої країни, які також внесли свою лепту в розвиток сестринської служби і такими золотими буковками вписані в історію медсестринства. Це Екатерина Бакуніна, Катерина Хитрова, Єлизавета Харцева, які так трапилось, такі події під час Кримської війни були по два лагері військових дій і також залишились свої домівки, не боячись небезпеки, вони поїхали на поле бою разом із хірургом Пироговим. Вони стали прообразом наших медичних сестер, старших організаторів. І так трапилось, така подія дала розвиток сестринської служби, але ось, як було два лагері, так і два різних сценарії розвитку медсестринства. Країни світу всі були спламовані на розвиток моделі, яку запропонувала Флорис Найтінгель. Тобто це самостійна професія у медичній галузі. В нашій країні розвиток медсестринства здобув саме по сценарію керованості медичних сестер лікарями. Хоча вже давно ми бачимо, що медичні сестри вийшли під опіки лікарів, вони 24 години на добу опікуються нашими пацієнтами, приймають самостійне рішення щодо догляду за нашими пацієнтами. Вони на сьогоднішній день навчають збереженню, зміцненню, укріпленню здоров'я. І ми розуміємо, що сьогодні їм повинна бути відведена основна якась ланочка в розвитку сестринської служби. Сьогодні українські медсестри не лише виконують вказівки лікарів. Вони отримують вищу освіту, стоять на чолі великих сестринських колективів і ефективно управляють ними. Роль медичної сестри в одужанні пацієнта важко переоцінити, говорять фахівці. Розумієте, пацієнт, ну я так думаю, всі, хто був пацієнтами, вони бачать у лікаря, в образі лікаря, в образі медичної сестри надію видужати. Але медична сестра, вона більше часу проводить з хворою людиною. І вона знає його проблеми. І от її участь в процесі лікування, ну, вона така більш, скажімо, конкретніша. Вона ближче розташована. Лікар зробив операцію, лікар назначив ліки, а виконує всі медична сестра. І навіть в останню хвилину цього життя, скажімо, кожен пацієнт, ну, хоче отримати підтримку від медичної сестри, ну, хоча б в погляді, хоча б потримати за руку, для того, щоб він не був самотнім. На Сумщині медсестер, фельдшерів, лаборантів і зубних техніків готують 5 фахових навчальних закладів. У Сумах – Глухові, Лебедині, Конотопі і Шостці. Найпотужнішим коледжем є Сумський. Лише на денній формі тут отримують освіту 540 майбутніх медиків. І ще 4 тисячі фахівців щороку підвищують кваліфікацію. На мій погляд, найголовніше, що повинна мати наш випускник, він повинен бути людиною, чоловіком. Це загальні людські цінності, милосердя, співчуття. Цього, розумієте, дуже часто не вистачає нашим працюючим медичним сестрам. Чому? Тому що вони перевантажені. І вони, скажімо, за повсякденною працею можуть не побачити проблеми хворого. Ну і безумовно, ми навчаємо їх, і в нас, скажімо, потужна, сучасна матеріально-технічна база, на якій ми навчаємо практичним навичкам наших випускників. Тобто в тому об'ємі, який це вимагають навчальні плани і програми.
Нині у Сумській області працює понад 10 тисяч медичних братів і сестер. Серед них заступниця директора з медсестринства обласного медичного центру інфекційних захворювань та дерматології імені Зиновія Красовицького. Наталія вирішила, що буде медсестрою ще в дитячому садочку і віддала цій професії 23 роки свого життя. На той час ми перевіряли миття рук, нас встановили на дверях, у нас були пов'язочки з хрестиками. Тобто це все було ще з дитячого садочку. А навчалась я, звісно, в Сумському медичному коледжі, я тут отримала ступінь бакалавра. І, в принципі, дякуючи нашому медичному коледжу, я вступила до Тернопільського медичного інституту, закінчила магістра і з успіхом отримала ступінь. Про обрану професію не шкодує, бо життя без білого халата просто не уявляє. Говорить, медсестринство – це галузь, куди приходять за покликанням душі, тож зайвих людей тут немає. 18 років Наталія пропрацювала на швидкій. Це, говорить, складна і водночас цікава робота, бо від фаховості медиків, їх вміння швидко орієнтуватися і надавати невідкладну допомогу залежить здоров'я, а часто і життя пацієнта. Найбільше подобалось – це стан, коли ти людину повертаєш до життя. Це, мабуть, найголовніше, це запам'ятовується на все життя, ти бачиш ті очі, і тобі більше нічого не треба. 5 років Наталія Нікуєнко очолює сестринський колектив обласного медичного закладу. Координує роботу медсестер і медбратів, навчає молодших фахівців. Медичний центр інфекційних хвороб та дерматології став першим і основним медзакладом Сумщини, де лікують хворих на ковід. У зв'язку з цим збільшилось і фізичне, і моральне навантаження на медичний персонал. Загалом наш заклад надає кваліфіковану допомогу хворим інфекційного профілю, але на зараз ми перекваліфіковані лише під ковід, і ми працюємо зараз в зв'язку з ковід в посиленому режимі. Наші медичні сестри повинні все контролювати, повинно бути все під контролем. Це і фізичний стан пацієнта, це і дихання, це і сон, це і харчування, це вже не кажучи про виконання маніпуляцій. Це і підключення систем, і сатурація, що це найбільш актуально в даний момент. Ну і, звичайно, вони працюють в захисних костюмах. І це також фізичне навантаження, оскільки вони не можуть вдихнути свіжого повітря. Вони знаходяться кілька годин в цих костюмах, і це досить важко. Медичний персонал усвідомлює всю відповідальність своєї роботи і вкладає максимум зусиль, говорить Наталія. Пацієнтів закликають ставитись до роботи медиків з повагою і розумінням. Пацієнти, які до нас поступають, вони збуджені, вони хвилюються, вони не знають, що таке, як далі буде з ними, бо хвороба всіх на слуху. І вони досить такі агресивні. Дуже хотілося б, щоб було більш поваги до медичних сестер, до медичних братів, взагалі до медичних працівників. Роботу усіх медичних сестер обласної клінічної лікарні координує Тетяна Мельник. Вона працює в медичній галузі вже 45 років і пройшла всі етапи професійного зростання. Виконувала обов'язки палатної медсестри, працювала в маніпуляційних і операційних. Зараз передає досвід молодшим колегам. Найцікавіше – це робота операційної сестри. Звичайно, тому що це, тим паче я працювала в гінекологічному відділенні, і операційний блок у нас був для акушерського відділення і гінекології. Тому це і народження дітей, і допомога молодим жінкам, які тоді могли подальше народжувати діток. Це дійсно. Від професійності медичної сестри здоров'я пацієнта залежить не менше, ніж від фаховості лікаря, говорить Тетяна. Тому разом зі своїми підлеглими постійно навчаються і підвищують кваліфікацію. Медична сестра повинна бути якісно підготовлена. Перш за все, це приділяємо велику увагу навчанню наших медичних спеціалістів. Це проведення занять, це конференції, це семінари. Зараз в зв'язку з тим, що на карантині проведення вебінарів, які в нас проводимо. Ми проводимо зараз заняття в системі Zoom для того, щоб не порушувати карантинні вимоги. Це раз на 5 років наші медичні сестри проходять курси підвищення кваліфікації. Раз на 5 років вони проходять атестації. Це все закладене в те, щоб для надання кваліфікованої медичної допомоги наша сестра медична була всіяко підготовлена і теоретично, і практично.
Не менш важливе відповідальне ставлення самих пацієнтів. Здоровий спосіб життя, вакцинація, вчасне звернення до медиків і виконання їх настанов має вирішальне значення для здоров'я людей, тривалості і якості їх життя. Я хочу побажати пацієнтам, перш за все, берегти своє здоров'я, вести здоровий спосіб життя. Зараз на даний момент актуальна в нас прививки від коронавірусу і взагалі прививки. До цього потрібно підходити виважено. У зв'язку з реформуванням галузі значно зросла роль медичних сестер у закладах первинної ланки. Приміром, у першому міському центрі первинної медико-санітарної допомоги працює 53 сімейні лікарі і 65 медсестер. У нас зараз працює сімейний лікар, працює в команді із медичною сестрою загальної практики сімейної медицини. На одного лікаря одна медична сестра загальної практики сімейної медицини. Але у нас ще сімейні медичні сестри працюють у кабінетах електрокардіограми, у маніпуляційних кабінетах, у кабінетах щеплень. Вони також є медичними сестрами загальної практики сімейної медицини. Тож в амбулаторіях медсестри працюють на рівні з лікарями і є повноправними членами команди. Вони проводять щеплення, забір аналізів, консультують пацієнтів і підтримують їх. Я думаю, що ця реформа доцільна, тому що розпочинати, коли сімейний лікар, він знайде, налагодить своє відношення із родиною, то він знає усіх членів сім'ї від нуля і до самої смерті. Розумієте? І це воно вже лікар, який сімейний лікар, він знає все про кожного. І про дитину, і про маму, і про папу. І йому, і з медсестрою, і лікарю, і медсестрі з ним буде, я думаю, що надати йому допомогу краще, чим десь сьогодні він побув одного лікаря, завтра він піде до другого. Непроста, але надзвичайно цікава і важлива робота медсестри в дитячих лікувальних закладах. Малеча – це вередливі і боязкі, але надзвичайно вдячні пацієнти, розповідає головна медична сестра дитячої обласної клінічної лікарні. Це є багатопрофільний заклад третинного рівня, який надає висококваліфіковану медичну допомогу 24 години на добу, 7 днів на тиждень. Наш заклад надає допомогу жителям міста Суми та Сумської області від передчасно народженої дитини до дитини віком до 18 років. Медичні сестри, які працюють в нашому закладі, вони є професіоналами своєї справи, вони гідно виконують свою роботу та працюють за покликом серця. Медичні сестри на сьогодні є дуже універсальними, вони не тільки виконують професійно та старанно свої функціональні обов'язки, а вони ще включають в себе багато ролей, таких як доглядача, вчителя, вихователя, дослідника, порадника та лідера. Праця медичної сестри є досить важка, відповідальна, небезпечна і ризикована для здоров'я. Я пишаюся тим, що я медична сестра, що я працюю в нашому закладі, що я є частиною команди. Наші медичні сестри, вони є найкращі. Аби вшанувати самовіддану, важку і важливу для всього суспільства роботу медичних сестер і братів, медична спільнота щорічно готує інформаційні матеріали, відзначає внесок працівників галузі і оголошує тематику Міжнародного дня медичної сестри. У 2021-му це бачення майбутнього охорони здоров'я. В цьому році ми також плануємо провести ці заходи і відзначити медичних сестер. Я хочу сказати, що медична професія медичної сестри, вона досить і досить впливова. Далеко, давно колись одна також із відомих медичних сестер сказала, що медична сестра – це ноги без ногого, це очі людини, яка вже не може бачити, це опора дитини, це джерело знань і впевненості молодої матусі, це вуста тих людей, які вже не можуть говорити. Шановні наші медичні сестрички, наші колеги, я хочу сьогодні вас привітати із цим чудовим святом. Сказати вам дуже теплі слова подяки за вашу роботу, особливо в теперішній час, коли так тяжко стало працювати, коли так потрібна ваша робота. Ви не залишили своїх місць, ви віддаєтеся 24 години на добу з нашими тяжкими хворими. Що вам побажати? Побажають вам сьогодні дуже багато, ви почуєте сьогодні дуже багато теплих слів. А побажати вам хочу того, чого хотіла би сама для себе. Я дуже хочу, щоб ми були почуті, щоб ми були... Щоб наша робота була схвалена, щоб наша робота була значима. Я дуже хочу, щоб ми з вами прийшли
в лікувальні заклади, які оснащені сьогодні згідно європейських стандартів, щоб ми мали достатньо медичної апаратури, медичної техніки, виробів медичного призначення, щоб ми не думали, яким чином нам надати цю медичну допомогу. Я хочу побажати вам великої любові до своєї професії, адже коли ми любимо свою роботу, ми не бачимо недоліки в ній. Для всіх українців 12 травня – це привід подякувати медичним братам і сестрам за щоденну віддану роботу, їхню наполегливість, професійність і милосердя. Шановні медичні сестри, медичні брати, акушерки, фельдшери, лаборанти, помічники лікарів, дозвольте мені щиро привітати вас з наступаючими святами. В стінах рідної Альма-Матер ми дуже сумуємо за вас і ми будемо дуже раді, коли ви знову відвідуєте ваш рідний навчальний заклад. Свято вас! Ми сьогодні маємо нагоду відмічати таке чудове свято, тепле, родинне, милосердне, День медичної сестри. Вся міжнародна спільнота сьогодні говорить велике спасибі, віддає велику шану роботі медичного персоналу, медичних сестер. Шановні медичні сестри, вітаємо ще раз вас святом, бажаємо вам натхнення, успіхів у роботі, розвитку і великої любові людської і поваги пацієнтів. Я хочу приєднатися до слів поздоровлення і побажати вас, перш за все, здоров'я міцного, щастя, достатку, миру і віри в майбутнє, в наше краще майбутнє. Шановні медичні сестри, шановні медичні брати та молодші медичні сестри, ми вас щиро вітаємо, здоров'я вам бажаємо, наснаги, терпіння, професійного зростання, миру і тепла вашим домівкам. Зі святом! Я хочу привітати всіх медичних сестер. Хочу подякувати вам за обрану професію, за недоспані ночі, за те, що ви постійно самовдосконалюєтесь та самонавчаєтесь, за ваші добрі серця та теплі руки. Дякую.